хвилин 40 тому від гаїв гречанських почало горіти. За півгодини майже все поле охватило. Певно, 15-20 по 12. І ми викликали пожежників, і хто ще визвав, бо ми перезвонили в пожежну, сказали, що їх вже повідомили, що машина вже працювала на полі. Побачили, що почало горіти, обесточили АЗС від електрики. Побачили, що вже працює пожежна машина. Повиставляли вогнегасники по периметру і чекали.